На Київ обрушилася потужна злива, унаслідок чого багато столичних вулиць перетворилися на справжні ріки. Розпочався деревопад. Опади виявились настільки сильними, що подекуди громадський транспорт не курсує, є затримки. Так у соцмережах показали кадри зливи у столиці. А УКМВА попередили, що такі кадри будемо бачити до кінця доби 12 червня. Адже до вечора у столиці протримається значний дощ, тож підтоплень може бути більше. Оце пазняки. Рючки випливають з каналізації. 12 червня.